Культура, Україна, театр – ця абревіатура в основі назви театрального фесту, який стартував у Дніпрі. Це перший фестиваль сучасної української драматургії, де покажуть вистави театрів з різних куточків України. Головна тема фесту – незалежність та національна ідентифікація. Триватиме він 5 днів. На святі Мельпомени побувала й наша Вікторія Вахрушина. Притаєне світло, завіса і глядачі у світі театру. Фест п'єса «Саша, винеси сміття» Дніпровського академічного театру драми і комедії. Це одна із спроб художнього переосмислення історичних подій в Україні, що почалися на Майдані під час Революції Гідності. Тут переходить від побутових подробиць до метафізики людських почуттів. Ідея дуже проста, що будь-яка війна, ну ви розумієте, війна – це війна, вона не може бути на користь. І про гідність людини, про її гордість, про те, що людина повинна мати якісь ідеали самоідентифікації, знати, хто вона, звідки і для чого живе. Об'єднав фестиваль трупи з різних куточків України. Протягом 5 днів свої спектаклі презентують театри із Северодонецька, Івано-Франківська, Одеси та Києва. Зокрема, актори Луганського музично-драматичного театру вийдуть на сцену драміком з виставою «Фантазію». І все-таки я тебе зраджу. Вона про життя Лесі Українки. Не зовсім звичну Лесі Українку, не таку, якою її звикли сприймати українці, не такою, якою її звикли там показувати і демонструвати в школах, або там в інститутах, або там в інших навчальних закладах. Тобто ми знімаємо з неї такий образ пам'ятника і демонструємо просто її життя як жінки, яка любила, кохала, страждала. Закриють театральний фестиваль драмою «Нація» від Івано-Франківського національного драматичного театру. Вистава уже відзначила десятиліття з моменту прем'єри, однак і досі має шалений успіх у глядача. Ці вистави за Марією Матіос, вони про українську націю, про велич нашого духу, про висоти нашого духу, про наші історичні здобутки і про те, що, незважаючи на всі проблеми чи своїми, чи чужими, залишаємося однією нацією. П'єси транслюються онлайн, а значить їх можуть переглянути всі бажаючі. Переглядатимуть вистави і учасники фесту, оцінюватимуть та набиратимуться досвіду. Перше – це, звичайно, популяризація і просування українського сучасного театру. Це можливість спілкування театральній спільноті, а також підвищення рівня українського суспільства і глядача українського. Дніпропетровська обласна рада підтримує культурні події, і я особисто вважаю, і весь депутатський корпус підтримує таку думку, що культурна політика – це взагалі один з фундаментів національної ідентичності. Заповненість залів за карантинними вимогами – лише 50%. Квитки майже розкуплені. Театрали з нетерпінням чекають, коли побачать всі постановки. Я дуже рада, що Дніпро у нас театральне місто, і такий театральний фестиваль, який продукує і молоду драматургію, і класичну драматургію, і театри, які зараз такою як флагмани розвитку національної культури, театрального мистецтва. Очікую від фестивалю якогось нового досвіду, нового спілкування. До 3 жовтня на театральному фестивалі презентують 5 вистав. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».